584-та доба нашого протистояння російському ворогові. Вітаю усіх глядачів. Протягом найближчої години підсумовуємо події, що наближали нас до перемоги і спонукали на нові звершення. Цього тижня стало відомо про те, що Україна деокупувала 687 населених пунктів з початку повномасштабного вторгнення Росії. Про це повідомляло Мінінтеграції. Під російською окупацією з 24 лютого 2022 року по сьогодні перебувають 2804 населених пункти. Виходить, що з початку повномасштабної військової агресії загарбники окупували 3491. Українські захисники звільнили п'яту частину від загальної кількості. З лютого 2022 року повітряно-космічні сили Росії втратили у боях близько 90 літаків, повідомляє британське Міністерство оборони. Росія використовує деякі типи бойових літаків набагато інтенсивніше, ніж у мирний час. За прогнозом відомства, через високе навантаження, термін їхньої служби може закінчитися набагато швидше, ніж було заплановано. Незважаючи на це, за даними розвідки, Росія все ще може збільшити кількість бойових вильотів над тимчасово окупованими територіями України. З початку війни російська армія втратила щонайменше 12 тисяч одиниць військової техніки, свідчать дані експертів. ЗАЕС повинна негайно повернутися під контроль України. МАГАТЕ схвалило відповідну резолюцію, запропоновану Канадою, Фінляндією та Коста-Рікою. У документі МАГАТЕ висловлює стурбованість з приводу того, що Російська Федерація не прислухалася до попередніх закликів Ради керуючих негайно припинити всі дії на ядерних об'єктах в Україні та вивести свій військовий та інший персонал із Запорізької атомної електростанції. Підкреслюють також важливість ядерної та фізичної безпеки під час мирного використання ядерних установок і матеріалів за будь-яких обставин, зокрема під час збройного конфлікту. Цього тижня кременчужани ще оговтувалися від наслідків російського ракетного обстрілу, який спіткав наше славетне місто 22 вересня. У Кременчуці завдані обстрілом збитки оцінили у понад 25 мільйонів гривень. Людям обіцяють підтримку з міського і обласного бюджетів. В оселях постраждалих повилітали вікна, двері пошкоджено дахи. Чимало кременчужан залишаються під наглядом медиків. Нагадаємо, одна людина внаслідок обстрілу загинула. Наприкінці тижня, 29 вересня, згадуючи усіх полеглих кременчужан, Кременчук відзначив свій день народження. 80 років тому місто повністю звільнили від нацистських загарбників. Кременчук – місто з багатою історією та великим потенціалом. Його історична спадщина та сучасний розвиток роблять його важливим центром в Україні. Полтавчан знають за Галушками, а кременчужан – за Щукою. Попри чорні сторінки нашої нової реальності, попри трагедії, недоспані ночі, ми залишаємося незламним тилом. Допомагаємо українській армії, збираємо та доставляємо гуманітарну допомогу, займаємося облаштунком і забезпеченням внутрішньо переміщених осіб. 80 років незламності і непохитності. Буває, що мовчання здатне сказати більше, ніж будь-які слова. Цієї неділі, 1 жовтня, Україна вперше новою датою відзначить подвиг своїх захисників і захисниць. Цієї неділі вперше вся Україна на хвилину зупиниться, аби мовчанням вшанувати наших людей, які загинули, захищаючи державу та українців. 9:00, неділя, 1 жовтня. Центральні площі та вулиці українських міст зупиняться у хвилині шани, хвилині мовчання. Далі про події життя Кременчуцької громади нагадаємо в ефірі по буднях о 18 та о 20:40. Шукайте наші офіційні сторінки в Інстаграмі, Телеграмі, у Фейсбуці та на Ютубі. Бережіть себе! Слава Україні! Героям слава! Вітаю всіх! Дуже тяжка була попередня неділя, як для країни в цілому, так і для Кременчуцького району. Він не став виключенням. Ми мали прильоти на території Кременчуцького району, внаслідок чого станом на сьогодні на 10 ранку у нас за медичною допомогою звернулося 55 осіб. На жаль, одна людина загинула, 55 людей звернулися за допомогою, 17 проходять лікування стаціонарно, інші амбулаторно. На жаль, також є діти, які звернулися за допомогою, але тяжких травм вони не мають. Це добрі новини. Розповсюджуються різного роду новини, що не зрозуміли, які цифри, не зрозуміли це. Ці цифри відповідають дійсності, це цифри офіційні, і це цифри, які свідчать про те,
що ворог не нехтує нічим. Він наносить ракетні масовані удари по різній території, по різним об'єктам нашої країни. Тому ще раз хочу закликати всіх – не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Знайте, де у вас найближче бомбосховище є. Вивчіть, будь ласка, карту розташування їх по місту. І коли лунає сирена повітряної тривоги, будь ласка, збережіть своє життя і здоров'я і відправтеся в найближче укриття. До речі, після того, як був ракетний удар, постраждало багато житлових будинків, прилеглих до цієї території. Створено 7 комісій. Комісій багато, тому що треба в короткий період обстежити, фахово обстежити всі будівлі, які зазнали руйнувань, для того, щоб люди змогли отримати своєчасну компенсацію. Будівлі треба обстежити, заповнити відповідні реєстри. І тільки після того, як будуть заповнені відповідні реєстри, люди зможуть отримати і розраховувати на компенсацію, як з місцевого бюджету, так і з обласного бюджету. Попередньо на сьогодні обстежено 17 будівель і 98 квартир. Пошкоджено 375 вікон. Загальна площа пошкоджених вікон становить близько 2000 квадратних метрів. Ще приблизно 30% прилеглої території будинків треба обстежити. І цю роботу плануємо сьогодні, максимум завтра завершити. Тому що чому так багато комісій, ще раз повторюю, чому так швидко? Тому що погодні умови дають можливість ефективно проводити цю роботу. Чим швидше ми це закінчимо, тим швидше люди отримують компенсацію, тим швидше можна буде отремонтувати. Тому що багато будівель пошкоджена кровля, її треба ремонтувати. А перед ремонтом треба зробити експертні висновки. У мене питання. Ми записували інтерв'ю у жінки, в якої вилетіли вікна. Вона сказала, що до неї дійсно зайшли члени комісії і попередили її, що якщо вона сама встановить вікна, ніякої компенсації за них їй не буде. Комісія була ще вчора, були, поліція приходила, розпитувала, запитувала. Сьогодні комісія приходила. Ну, такі пропозиції, що якщо ви не вікна самі поремонтуєте, то тоді допомоги не буде. Ну, попереду холода, то вікна будемо все одно ремонтувати за свої кошти, тому що діти вдома, і тварини, вікна треба ремонтувати. Сказав вам, чеки збираєте потім? Ні, за чеки нічого. Сказали, що якщо ви самі, то тоді можете допомоги не чекати. Звертатись по цим питанням треба до комісія, яка утворена при Кременчуцькій міській раді. Але коли будуть відповідні роботи і комісійне обстеження проведено, люди мають можливість вставляти вікна. Мало того, ми зазначали, що вони мають право відновлювати своє житло, задокументувати, яке воно було, визвати поліцію чи інших спеціалістів, фахівців, і, будь ласка, пускай ремонтують. Ніхто не обмежує людей в їхнім праві ремонтувати житло. І на компенсацію зможуть розраховувати всі. Якщо вона встановлює вікна, у неї є там чек. Ну, треба, щоб було документальне підтвердження, що ці вікна вона поміняла внаслідок ракетного обстрілу. Сім повинна виплачуватись компенсація всім. До цього часу планувалося всім і виплачувались компенсації. Люди постраждали. На це в бюджеті закладуються гроші. І міський голова, голова Полтавської обласної адміністрації зазначав, що компенсації будуть надані всім. Тому, і ще раз, тепер відповідаю ще раз, створено 7 комісій, поки погодні умови дають можливість, люди швидко, швидко виконають свою роботу, обстежать. І люди 100% отримують компенсацію. Багато пишуть і багато запитують, чому у нас працює лунопарк. Причому його було споруджено відразу. Практично в той же день, вночі його монтували на той же день. Ми тут говоримо про те, що не можна збиратися. І тут встановлено лунопарк, де стоять діти, дорослі. Мало того, що каток працює, як працював, але ще додатковий лунопарк. Чому це так? Ну, ці запитання треба до Кременчуцької міської влади задавати питання, тому що дозволи на розміщення об'єктів
розважальних заходів різних, які знаходяться на площаді, це їхня територія, надають виключно вони. Це перше. По-друге, після ракетного обстрілу військової адміністрації заборонені будь-які масові заходи, культурні масові заходи, які будь планувалися проводитись на відкритому просторі в центральній частині міста. Залишається незмінним, можна проводити змагання, які є в плавних графіках роботи спортивних, скажімо так, наших спортивних напрямків. Це чемпіонат України по футболу, чемпіонат України по хокею, різні види змагань, які передбачені в планах роботи місцевих і обласних адміністрацій і затверджені плани їхні відповідними територіальними громадами. Але що стосується масових заходів, такі заходи на даний час заборонені. Ви можете звертатися на отримання дозволу на проведення масових заходів відповідно до рішення Ради оборони Полтавської області, я вже зазначав, за 15 днів ми будемо розглядати такі звернення і кожне окреме звернення будемо розглядати окремо. Щодо роботи лунопарка, ви задавали питання інших. Ми дадімо запит сьогодні до Кременчуцької міської ради, щоб роз'яснили нам, як вони кваліфікують ці заходи розважальні. Відносяться вони до масових заходів, не відносяться. І з яких причин вони були дозволені. Наступні вихідні день міста, масових гулянь, масових заходів, скажімо так, відповідних звернень, які б нас надходили до військової адміністрації, як передбачено рішенням Ради оборони, за 15 днів не надходило. Тому можна констатувати, що ніяких заходів місто не планує. Возложення воно передбачено. Возложення державні різного роду свята – це буде передбачено. Повністю і з цієї сторони, і тут на балконі. Одне стекло уціліло. Внаслідок ворожого удару по центру нашого міста 22 вересня постраждала низка цивільних об'єктів. Як зазначив керманич Полтавщини Дмитро Лунін, у Кременчуці опрацювали вже 98 пошкоджених об'єктів. Це близько 60% від загальної кількості, тож робота триває. Орієнтована сума компенсації складає 25,5 мільйонів гривень. Сума ще не остаточна. Серед потреб – заміна дахів, вікон та фасадні роботи. Постраждала від російського ракетного удару кременчужанка Олена після спілкування з комісією повідомляє наступне. Комісія приходила, такі пропозиції, що якщо ви не вікна саме поремонтуєте, то тоді допомоги не буде. Попереду холода, то вікна будемо все одно ремонтувати за свої кошти, тому що діти вдома і тварини, вікна треба ремонтувати. Чеки збираєте потім? Ні, за чеки нічого. Сказали, що якщо ви самі, тоді можете допомоги не чекати. А без вікон ти ж не будеш в течение полугода, це всю зиму під пленкою, ти ж не проживеш. І це і обогрів, і отеплення. Балкони і вікна повибивалися. На четвертому теж вікно розбите і балкони розбиті. Такі вікна, які в під'їзді розбиті. Люди мають можливість вставляти вікна. Мало того, ми зазначали, що вони мають право відновлювати своє житло, задокументувати, яке воно було, визвати поліцію чи інших спеціалістів, фахівців, і, будь ласка, пускай ремонтують. Ніхто не обмежує людей в їхнім праві ремонтувати житло. І на компенсацію зможуть розраховувати всі. 22 вересня ворог вкотре завдав ракетного удару по Кременчуку. Вже пройшло кілька днів. За цей час постраждалим кременчужанам роздавали допомогу, допомагали хоча б якось на перший час зімітувати наявність вікон. А також працювали державні комісії з метою вивчення та подальшої допомоги потерпілим у ліквідації збитків від обстрілу. Заміряли щось, хлопці ходили по етажах і все. Так що, я думаю, напевно ж прийдуть. Будуть щось робити. А якась грошова допомога, нічого такого не було? Та це ж рано, ще ж ніхто ж нічого не той. Так що все. Взагалі просто вікна повибивані, так? Поки вікна повибивані. Ще одна мешканка цього будинку, працівниця будсервісу пані Ольга, зазначає, після удару встигла прибрати багато скла і досі разом з усіма ліквідовує наслідки. Було б і то скла багато по мірі можливості вибрали зразу, а там до сих пор.
Будинок по вулиці Соломії Крушельницької, судячи зі свідчень тамтешніх мешканців, постраждав набагато більше. Ну, у мене тут все, я поубирала, я не в состоянии вже далі вот это вот сделать. Видите, вот тут горшок вот это разбито, ну, не говоря стекло. Вот, вот тут все у меня земля. Земля 15 осколков вибрала його, вот разрез сделан. Вот, это у меня все было в стекле. Мне надо поставить стекло, потому что я ночью не сплю, мне холодно. Mm-hmm. Я большие стекла поставила, может быть, или приклеить их, я не знаю что, я просто не знаю, что делать. Я просто в шоке. Сейчас стираю, потому что у меня вся моя постель, она в земле после этого взрыва. Mm-hmm. Когда пришла полиция, у меня горшки, земля, все это было, они хорошо, что вы не убрали. А я убрать не могла, мне все трусило, я пошла к фонтану вот этому, пройтись народу, полно было, и снимали вот это вот дело. И я пришла, они вот тоже снимали документами вот этими всеми, я говорю, теперь можете убрать. Очевидиця пані Олена зазначає, приходило дві комісії. Пообіцяли, що впродовж тижня вікна у будинку полагодять. Вони перевіряли збитки і сказали, що через дію зареєструватися. Ми вже зареєструвалися, справочку там взяли. Раму нам вже підправили в перший день, коли бомбануло, то нам прийшли на кухні підправили. Бахнуло дуже, гепнуло так конкретно. І у нас, виходить, стеклопакет, він повністю осколком був пробит. Окрім того, наслідки удару можна побачити і по вулиці Троїцькій, в районі спортивно-технічного клубу «Дніпро». Там скло і досі лежить. Переміж із сосновими шишками та гіллям. Не краща ситуація і по вулиці Гоголя. Там віконні рами і досі залишаються пустими свідками ворожого ракетного обстрілу, а комунальники прибирають скло з території постраждалих будівель та ліквідовують наслідки біля них. Розглядається питання про звернення депутатів Полтавської обласної ради до Кабінету міністрів України щодо передачі майна зі спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст Полтавської області у державну власність. Частина майнового комплексу Кременчуцької ТЕЦ змінює власника. Причина – борг підприємства, який не визнає вчорашнє балансоутримувачка Полтавська облрада. Мова про понад мільярд гривень. Кацапи вдарили по Кременчуку. Зруйнована ТЕЦ. На черзі опалювальний сезон 22-23. Що робить обласна рада, обласна адміністрація, народні депутати України, міська рада Кременчука об'єднуються зусилля, об'єднують фінанси. Ми беремо на баланс Кременчуцьку, частину Кременчуцької ТЕЦ, майно Кременчуцької ТЕЦ, і в Кременчузі проходить опалювальний сезон. За допомогою, в тому числі, чи можливо безпосередньо, саме Полтавського обласного підприємства «Полтава Теплоенерго». Що відбувається зараз? «Нафтогаз Трейдинг», той оператор, який продає нам газ, верніше, чи ліміти на газ, як це правильніше сказати, не погоджує договір із підприємством «Полтава Теплоенерго». Вони зобов'язують взяти на себе борг 1,3 мільярди гривень, який напрацювала до нашого входження в права власності одна із ставок. Я не буду розповідати детально, на комісії це все обговорювалось, але одна з ставок напрацювала борг 1,3 мільярди гривень. Ми могли б перед тим, як вступати в права власності, почати широку дискусію з приводу того, що ось, давайте, хтось хай на себе візьме борг, але ми цього не зробили, ми взяли права власності, ми профінансували, ну, в тому числі і ми, маю на увазі Полтавську обласну владу. Але ми не взяли на себе оцей борг 1,3 мільярди, вибачте. Обласні обранці пручаються, як результат звернення із правкою щодо адресата, яким визначено Кабмін, підтримано. Дякую. Рішення прийнято. Водночас депутати розглянули питання тарифів для Полтавотеплоенерго. Про населення не йшлося. Зменшити тариф удвічі пропонують юридичним особам та іншим організаціям. Цього разу пручалися представники кременчуцької влади. Я на комісії ЖКХ говорив про те, що це рішення жодним чином ніяк не стосується знов-таки міста Кременчука.
і Кременчуцької громади, а саме лівого берега, де є виконавцем по постачанню теплової енергії наше, ваше обласне комунальне підприємство «Полтава Теплоенерго». Тобто кременчужани знов-таки не отримають той тариф, який повинен відповідати рівню довоєнного. Це перше. Друге, що я, на що я хотів би звернути увагу і депутатів, і всіх споживачів, це те, що складовою будь-якого тарифу є інвестиційна складова. І Ігор Анатолійович, коли презентував на комісії ЖКХ інвестиційну програму «Полтава Теплоенерго» і говорив про те, що 15 мільйонів вилучається з заходу на придбання труб і перенаправляється на захід придбання генераторів, сказав, що ці 15 мільйонів будуть використані для придбання генераторів для забезпечення, в тому числі, насосних станцій в місті Кременчуці, в зоні південності Полтава Теплоенерго. Але потім, і це він сказав прилюдно, публічно при всіх депутатах, стосовно, ну і як наслідок, комісія підтримала інвестиційну програму. По факту, після цього, Ігор Анатолійович, після завершення комісії, взяв мене в сторонку і каже, та ні, не буде генераторів для міста Кременчука. Ну, не буде. Тому, ви знаєте, ну, це знов-таки очковтирательство з боку Полтава Теплоенерго і поплюжне відношення до кременчужан. Ми жодним чином, знов-таки, не будемо підтримувати це рішення. Натомість заступникові Віталія Малецького натякнули, у чужий монастир зі своїм статутом не ходять. Там, де буде технічна можливість встановлення і відповідні потужності будуть визначені, там будуть встановлені і в місті Кременчуці генератори. Там, де відповідні потужності не буде вистачати у діючих генераторах затвердження, інша схема енергопостачання, про яку знає в тому числі Іван Володимирович, який приймав участь у всіх цих нарадах, в тому числі з обленерго. Тому, розказуючи на загал, що хтось нічого не робить, перше, що має робити, це міська влада, забезпечуючи містян відповідно послугами і відповідно безпекою. Як результат, 53 голосами без обранців кременчужан тарифне питання підтримали. Наступне засідання сесії облради планують провести за місяць, тоді ж розглянуть питання внесення змін до обласного бюджету. Вересня у стінах Крюківського районного суду мало відбутись судове засідання щодо розгляду справи стосовно 20-річного молодика Віктора Шаблія, який є обвинуваченим у скоєнні кривавої ДТП, яка призвела до загибелі двох людей. Нагадаємо, трагедія сталася 24 червня на Раківці. Проте після затяжного початку засідання, зваживши всі наявні документи, суд постановив перенести слухання на 13 жовтня. В п'ятницю був поданий другий позов. В позові зазначено співвідповідачем, відповідно цивільним відповідачем, страхова компанія «Брок Бізнес». Направлялося їм повідомлення про вручення повістки в п'ятницю. Сьогодні у нас третій день, тобто два із них були вихідними. Думка учасників про можливість початку судового засідання, думка прокурора. Ваш честь вважається можливо розпочати, зокрема, зачитати обвинувальний акт і цивільний позов, який був поданий під час підготовчого судового засідання, а оголошення самого цивільного позову, де залучений цивільний відповідач, оголосити перерву для належного повідомлення відповідача. Думка учасників. Ваша честь, ну, вважаю позицію прокурора, її думку цілком слушною. Те, що ми можемо зробити, щоб не втрачати час, це зачитати обвинувальний акт, оголосити позов, який був в минулому засіданні наданий іншим потерпілим, ну і оголосити перерву для належного повідомлення цивільного відповідача. Я цілком погоджуюся з позицією. Шановний суд, я все-таки не погоджуюся з позицією прокурора, оскільки вважаю, що сьогодні, якщо ми розпочнемо з оголошення обвинувального акту, це буде певним порушенням як прав та інтересів відповідача страхової компанії «Брок Бізнес», так і інтересів самого відповідача Шаблі Віктора Вікторовича, оскільки позов тільки що був вручений, ми навіть з ним ще не ознайомлені. Будь ласка, позивачі і потерпілі, ваша думка. Згодна? Я згодна зі своїм представником. Обвинувачені, ваша думка. Згодився сам, що суд ухвалив відкласти судове засідання
надати час учасникам процесу, відповідачам, цивільним відповідачам, подати, якщо вони бажають, відзив на позов. Мати одного із загиблих хлопців, Яна Клепач, обурена. Мовляв, родича обвинуваченого, як наче повністю ігнорують судовий процес та подекуди зовсім не з'являються до суду. Єдине на першому засіданні на підготовчому були там от, дядя його, і там з-під забору через дорогу виглядали. Все. А так нікого немає. Ну, бояться ж, мабуть, світитися своїми красивими личиками. От і все. Нікого, ніхто не зв'язується, ну, абсолютно. І не треба. Максимальне просто наказання і міри, і все. З 1 серпня в Україні частково повернули перевірки бізнесу. Новації податкового законодавства, встановлені законом України від 30 червня, були у центрі уваги під час зустрічі податківців з кременчуцькими підприємцями. Як пролунало, Полтавська область входить до п'ятірки бюджетоутворюючих регіонів України. Норми закону 32.19 спрямовано на виконання Україною зобов'язань у рамках меморандуму про економічну та фінансову політику від 8 грудня 2022 року. Вони передбачають відновлення дії норм податкового законодавства, які було призупинено у зв'язку з введенням воєнного стану в Україні, та не встановлюють нових вимог для мікробізнесу. Тим не менш, тотальних перевірок не буде, і стосуватимуться вони не всіх. На сьогоднішній день відновлено проведення перевірок тих суб'єктів господарювання, які здійснюють виробництво і реалізацію підакцизної групи продукції. Є багато питань до реалізації алкогольної групи продукції, тютюнової групи продукції і паливно-мастильних матеріалів. Тому і прийнято рішення, що відновлюється проведення саме тих суб'єктів, які виробляють або реалізовують, або виробляють і реалізовують ці групи продукції. Відновлення проведення перевірок грального бізнесу. Ну, знову ж таки, це не та сфера діяльності, про яку можна говорити, що вона там низькорентабельна, чи там собівартість той послуги, яка надається. І це от та кількість суб'єктів, які на сьогоднішній день підпадають під проведення перевірок. А інші суб'єкти працюють в тому режимі, як вони працювали раніше. За словами Алли Рябкової, наразі призначено перевірки по 58 кременчуцьких суб'єктах. До кінця року їх може бути 70. Також начальниця управління податкового аудиту ГУ ДПСС у Полтавській області Ірина Годинав акцентувала увагу на тому, що проведення перевірок не зачепить підприємців малого бізнесу. Під час зустрічі розглянули питання використання реєстраторів розрахункових операцій. З 1.08 змінилося те, що певні суб'єкти господарювання звільняються від відповідальності за порушення закону про застосування РРУ, які були вчинені ними в період з 1 січня 2022 до 30 вересня 2023 року. Ця пільга щодо звільнення від відповідальності не стосується трьох видів діяльності – реалізація підакцизних товарів, діяльність купівлі-продажу іноземної валюти, діяльність у сфері організації та проведення азартних ігор. Для цих трьох категорій нічого не змінилося, фінансові санкції для них залишаються. І ще на що хочу акцентувати увагу, це підзаконний акт, який тісно пов'язаний з правом розрахунків, це строки, до надання яких торговці повинні забезпечити приймання до розрахунків спеціальних платіжних засобів. На сьогоднішній день, з 1 січня 2023 року, у всіх населених пунктах, де чисельність населення більше 25 тисяч, торговці повинні забезпечити, надати таку можливість споживачеві розраховуватися електронними платіжними засобами. З 1 січня 2024 року цей перелік розширюється до населених пунктів, які мають населення від 5 до 25 тисяч чоловік. Тобто вже з 1 січня 2024 року, якщо населений пункт має більше 5 тисяч чоловік, кожен торговець повинен забезпечити обов'язково наявність терміналу чи іншого пристрою для забезпечення розрахунку електронним платіжним засобом. І в подальшому з 1 січня 2025-го торговці, які здійснюють діяльність в населених пунктах менше 5 тисяч осіб, також повинна бути обов'язково наявність терміналу чи іншого пристрою для розрахунку спеціальними електронними платіжними засобами. Кременчуцькі підприємці висловили готовність до подальшої співпраці, а у разі необхідності представники бізнесу можуть отримати консультаційну та практичну допомогу з питань застосування податкового законодавства за телефонами гарячих ліній. Thank you.
Сьогодні кременчужани знову допомогли військовим. Чим і як? Зараз ми вам розповімо. Ми знаходимося взагалі на території училища. І ви, напевне, знаєте, що саме цей навчальний заклад із перших днів повномасштабної війни на перших позиціях і допомагає, і підтримує. І ось сьогодні знову ми тут, що відбувається, розповідаємо далі. Дюралевий зеленого кольору рибальський човен у подарунок славним ЗСУ від пана Романа. Плюс 6 рятівних жилетів від КП «Аквасервіс». Увесь цей скарб завантажуємо у серйозну машину із жартами. Мовляв, усе згодиться хлопцям для вдалої риболовлі. Хлопці, акуратненько. У тому, що вона буде вдалою, жодних сумнівів. Гості, що заїхали у доброму гуморі, для тутешнього музею теж захопили кілька подарунків. Зокрема, ось дарують новий шеврон. Як вийшли на волонтерів з Кременчука – окрема історія. Хлопчик, який зараз воює, офіцер, який на напрямках тих, де зараз дуже горяче. І попросив допомогти. Плав средствами, і не тільки, а ще й жилетами спасальними. Ну, відкликнулись кременчужани вже не перший раз, ми вже не першу лодку відправляємо. Тому сьогодні, ви бачите, чергова лодка пішла на фронт на наших хлопців допомагати їм там визволяти українську землю. А нам хлопчики передали свої шеврони і ось цю орковську лопату, яка більше не буде руйнувати українську землю. Буде у нас лежати... Не буде коперсатися у нашій землі. Землі, так, да, не буде коперсатися більше. Стараємось допомогти, розуміючи, що ми тут в тилу, навіть незважаючи на те, що нас тут вбивають і обстрілюють, але ми все ж таки в тилу. А хлопцям на фронті набагато важче. Човна дав нам пан Роман. На жаль, він не змог зараз під'їхати. Але сказав, що ще буде допомагати, і зараз шукає ще човни, щоб можна було відправляти. Лінія фронту по Дніпру дуже довга, і тому нам понадобиться дуже багато плавсредств, щоб всю цю лінію охопити, і щоб орків ми погнали аж до слідуючої лінії, до морської. Також були потрібні спасательні жилети. З рятувальними жилетами нам допоміг дуже «Аквасервіс». Якщо у когось є ще рятувальні жилети, їх можна віддати на заклик. Усе для фронту, усе для перемоги. А перемога обов'язково у нас буде. Слава Україні! Міські обранці відкоригували тарифи на виробництво теплової енергії для Крюківського вагонобудівного заводу та теплоенерго. Як пролунало на засіданні міськвиконкому, їх довели до економічно обґрунтованого рівня, звичайні споживачі не постраждають. Тобто фактично економічно обґрунтований тариф зростає для населення на 33,5%, для бюджетних установ на 6,4%, для інших споживачів він зменшується на 20%, тому що ціна газу буде інша, і для релігійних організацій зростає на 10,3%. Ми знаємо, що ціна на паливо змінилася, зросла електроенергія, відповідно ріст мінімальної заробітної плати прогнозується і був уже витрати на ремонт енергетичного обладнання тощо. Далі. Ключовим є те, що для населення тариф не змінюється. Люди як платили за одиницю за одну гіокалорію по рівню 24,02, так і будуть платити. Цього осінньо-зимового періоду у Кременчуці запрацює потужний пункт незламності. Проєкт реалізують завдяки встановленню автономної котельні біля міського палацу культури. Ми можемо в разі потреби розмістити близько 5000 людей, якщо буде потрібно робити такий великий пункт обігріву. На ньому буде працювати медичний блок, на ньому буде блок розгорнуто харчування тощо. Це в разі, якщо буде втрачено певний район теплопостачання, доведеться спустити воду в будинках, а людей тимчасово розмістити на базі якогось соціального об'єкту. Таких площадок у нас в місті планується зробити 5. У разі шведення графіків відключень електроенергії головна адмінбудівля продовжить сяяти у суцільній темряві. Натомість таких привілеїв мешканцям поряд розташованих будинків не обіцяють. Крім мерії, є ще кілька об'єктів, які необхідно забезпечити безперебійним енергоживленням. Ми з Русланом
Вікторовичем Стройним після наради переговорили. Дано доручення Кременчуцькій філії ТОВ Полтава чи ПАТ Полтава Обленерго розробити план заходів, узгодити його і це зробити. Тобто ну, частина будинків дійсно буде переключена для того, щоб розвантажити енергосистему. Також серед оприлюдненого під час засідання загрози спалаху кору для Кременчука поки немає. Попри невтішні прогнози по регіонах, у нас ситуація контрольована. Дійсно, збільшення йде, але завжди щорічно і навіть до пандемії COVID у нас відбувалося збільшення з перших днів вересня, тому що діти починають відвідувати організовані колективи і, звичайно, обмін вірусними агентами збільшується. Тому наразі ми в епідемічних рамках, таких як для вересня місяця. Так, реєструються поодинокі випадки і COVID-19, і інших вірусних інфекцій. Важких випадків в цьому місяці не зареєстровано. Далі Євген Бадаков, я так розумію, телеканал «Візит». Віталій Олексійович, скажіть, будь ласка, чи доречно витрачати 500 000 гривень кожного місяця на зарплати, премії і надбавки чиновникам в час війни? Чи у нас в місті немає куди витрачати гроші? Тобто ви пропонуєте гроші не витрачати на зарплати, тобто людям заробітну плату не платити. Я вам інформую, що заробітна плата – це обов'язкова умова трудових відносин між роботодавцем і працівником. Відповідно до колективних договорів, до галузевих профспілкових угод тощо, стимулюючі виплати в вигляді преміювання і надбавок також передбачені. Якщо люди їх заробляють, то вони мають право на це. Тож, виходячи із відповіді пана Малецького, маючи за собою право нараховувати самим собі зарплати, премії, різноманітні надбавки і виплати, нашим кременчуцьким панам-можновладцям не стоїть нічого на заваді, аби з великим апетитом продовжувати наповнювати свої кишені за рахунок нас із вами, наповнювачів міського бюджету, з якого лишень за серпень місяць було виділено понад 596 тисяч гривень на утримання мера та його заступників. Так, першу сходинку традиційного рейтингу зарплат наших віп-чиновників минулого місяця посів керуючий справами виконкому міської ради Руслан Шаповалов. У серпні чиновнику нарахували понад 153 тисячі гривень. І не дивіться на скромний оклад чиновника у 12 тисяч. За рахунок премії і надбавок, відпускних та матеріальної допомоги на оздоровлення, після утримання податків пан Шаповалов отримав на руки майже 122 тисячі гривень. Другу сходинку рейтингу із сумою 127 тисяч 990 гривень посіла заступниця міського голови Ольга Усанова. Отже, звідки гроші? 5 813 гривень – це оклад. Решта – премія, допомога на оздоровлення і бонуси з оплатою днів відряджень. Як результат, винагорода за відпрацьований третій місяць літа склала чистими майже 102 тисячі. З великим відривом трійку зарплатних лідерів закрив міський голова Віталій Малецький. У серпні йому нарахували 81 тисячу 443 гривні. Історія та сама. Меру за оклад у майже 12 тисяч понавиписували надбавок і премій, а ще виплатили понад 22 тисячі гривень за відрядження. Після утримання податків бронзовий лідер рейтингу поклав до гаманця 65 тисяч. Не таємниця, скільки отримали іще шестеро трударів-ударників міської ради. На четвертій сходинці – головна фінансистка міста Тетяна Неїленко. Йдеться про понад 55 тисяч чистими за місяць. Дещо менше за свою колегу напрацював секретар міськради Юрій Гриценко, фактичне фінансове забезпечення якого за минулий місяць склало 55 тисяч 132 гривні. Тим часом Іван Москалик за мера з питань ЖКГ на руки отримав майже 52 тисячі. А от Володимир Пилипенко за мера напрацював на півсотні тисяч. У наступній парі замів Руслан Проценко із 48 тисячами гривень. І врешті, як відомо, головне не перемога, а участь. Закриває рейтинг зарплат віп-чиновників заступник міського голови з питань будівництва Дмитро Кравченко, який у серпні поклав до кишені 47 із гаком тисяч гривень. Наостанок же, єдине, що хотілося б додати, так то те, що саме від нас із вами залежить те, кому ми даємо право керувати нашим містом.
Тож, робіть висновки на майбутнє. Під час 20-ї позачергової сесії Кременчуцької міськради мер привітав із ним міста і нагородив двох кременчужан. Кременчук сьогодні святкує в умовах війни. Черговий свій день народження. Сьогодні виповнюється 80 років, як з міста Кременчука, з Кременчука було прогнано фашистів. Ціною неймовірних зусиль, ціною мільйонів втрат, фашистська орда була відкинута з нашої землі. І цілі покоління українців, кременчужан вірили в те, що війна ніколи не прийде на нашу землю. Що місто буде жити і розвиватися під мирним небом. Що не будуть лунати тут вибухи, черги, кулеметні, не будуть гинути військові і цивільні. Але сталося так, що 24 лютого 2022 року на нашу землю і в Кременчук знову прийшов ворог. Ворог, який віроломно напав на Україну ще в далекому 2014 році. Але комусь здавалося, що війна не постукає в його двері, що війна не прийде в його місто, не прийде в його двір, в його будинок. На жаль, сталося зовсім інакше. І сьогодні вся Україна, весь наш народ воює. Воює за свою незалежність, за своє життя, за своє майбутнє. За вагомий особистий внесок у розвиток житлово-комунального господарства Кременчуцької міської територіальної громади, високий професіоналізм, багаторічну сумлінну працю, активну громадську позицію відповідно до рішення Кременчуцької міської ради про запровадження почесного знаку за заслуги перед містом, сьогодні Кременчуцька міська рада вирішила нагородити почесним знаком за заслуги перед містом Кургаєва Володимира Павловича. Вітаю. Ну, я скажу, Володимир Павлович зараз робить набагато більше для громади, чим він робив, коли він був в транспортній сфері, чим коли він працював і навіть депутатом міської ради. Тому що тоді, каже, я сидів тут і штани протирав, так? А зараз в нього в руках є все необхідне. Буквально кілька тижнів тому було закуплено новий автомобіль для громади, для того, щоб мали його комунальники працювати. В нього і водоканал, і каналізація, і вивіз сміття, і дорожнє господарство, і дуже-дуже багато питань в нашій Потоківській громаді. Ми порахували, що Володимир Павлович за роки своєї там роботи очистив від бруду і відновив більше тротуарів, ніж це зробило ШРГУ в місті Кременчуці. Тому вам величезна подяка, громаду не впізнати. Заїжджаєш, чистота, порядок, ну, зрозуміло, що є господар. Пишаюся, що маю честь бути дотичною до культури нашого Кременчука, до культури нашої України і маю можливість вкласти частинку свого серця своєї душі. Дякую. Ім'я Сергій Каптан у Кременчуці добре знайоме волонтерам. І ще, це ім'я, як правило, згадують у сукупності зі словом «причепи». До майстерні, що по вулиці Богдана Хмельницького, 3, завітала сьогодні наша знімальна група. Ми себе рахуємо як це, помічники волонтерів. Минулої осені ми почали працювати по проєкту, я так його назвав, «Буржуйський полк». Це ми робили такі невеличкі буржуйки, ми зробили 1000 штук. Якщо то був один полк, 1000 штук, то зараз ми хочемо зробити ще 2 полка, тобто 2000 штук. Угу. Нам люди привозять, і у нас на базі є, сюди ми потихеньку привозимо те, що ми можемо швидко переробити, а так у нас на базі там лежить їх достатня кількість. Які це балони можуть? З-під фреона. Їх використовують холодильщики, кондиціонерщики. Це от так от вона виглядає. Тобто тут можна щось приготувати, це от так от. Витягується і отак вставляється. На ньому можна сушити там носки, взуття. Це ваша придумка? Ми її зробили, відправили хлопцям. Хлопці зробили зауваження, ми це все урахували, зробили, знову відправили. І так десь за третій-четвертий раз у нас вона стала от таким. Ну, зараз вона їм подобається, вони нею користуються. Тут можна щось. Тут щось готувати. Можна приготувати, да. При бажанні тут також можна. Ну, це в тому випадку, якщо тут далі не зроблений димоход. З
спілкуючись з військовими, ми відчули потребу в причепах. І запустили такий проєкт, як 100 причепів для ЗСУ. На даний час вже зроблено 84 штуки. Через соцмережі ми звернулись до людей, у кого є старий причеп, там, без документів, поломаний, в будь-якому вигляді, віддавайте його нам. А ми його відреставруємо, адаптуємо під потребу військових і віддамо. Ну, якщо ми зараз зробили 84 штуки, то, мабуть, штук 80 – це те, що нам дали люди, і ми їх переробили. А зараз вже така ситуація, що, мабуть, у людей ці старі причепи закінчились, і ми почали робити нові. Ось так він виглядає, тобто зараз це напівфабрикат, будемо так. Ось зроблена нова рама. Нові ресори, нові ступиці, нові колеса. Тобто дно, будуть ще наварені борта здесь, потім встановлені дуги і зроблений тент. Пофарбований, по потребі буде проведена електрика. Як ви визначаєте розміри? Або хлопці замовляють військові, тоді ми робимо під них, або і виходячи з весь металопрокат є 6 метрів. І тому кратно, ну, стараємося кратно 6 метрів, щоб було менше відходів. Колеса де берете? Конкретно оці колеса надав нам Кирил Радіонов. Теж люди привозять або купуємо. Колеса, резина дуже потрібна, тобто ну, диски на 13, ну, якщо є, там можна і на 14 ставити. Тобто, колеса, резина, це, ну, вони коштують, як новий купувати, то це десь до 3000 гривень. Сам причіп в собі вартості, отакий новий, виходить десь порядка 20 тисяч. Тут цікава історія. Нам допомогли мої друзі з Одеси. Вони нам купили ходові для причепів. І от тепер ми робимо хештег. У нас є хештег от Кременчук для ЗСУ, а тепер ще і для ЗСУ Одеса. Скільки тут його довжина? 3,50. Хлопцям потрібно там кое-що перевозити і замовили ось, щоб він був отакий. Цей переробляли. Цей переробляли. Бачите, вони трохи різні. Вони різні, так. Да. Ось на цей там, ну, нові ресори поставили, тобто стара балка. Ну, вже, ну, використовуємо то, що можемо, то використовуємо. Нам дуже важливо, щоб люди, які нам донатять, щоб вони бачили, що кожна копійка йде в діло. Бо для нас дуже важливо, щоб якомога більше людей до цього підключилось. Бо дуже багато є людей, які бажають допомагати, просто не знають як. Тому от є один із таких варіантів, перевірений, який працює, можна допомагати нам. У вас є якийсь рахунок? Да, у нас є, зараз ми відкрили благодійний фонд спільно пліч-о-пліч, і там є рахунок, і, ну, і це банка МОНО, туди можна перераховувати. Ще дуже багато людей, які нам допомагають виготовлення. Тобто у нас є Олександр Байков, який робить ці причепи на Молодіжному. У нас є Геннадій Зорін, який робить ці причепи в Крюкові. Тут ми робимо. У нас є Віталій Яровенко, який нам допомагає з шиномонтажом. Тобто ми туди просто все звозимо, він як, бо ми не зовсім розбираємося, він розбирається. Тенти ми теж робимо не самі, а є Віталій і Роман, які на цій тканині друкують оцей піксель і клеють ці тенти. Тобто дуже важливо, що це колективне таке от, це командна робота, да. Бо тільки спільно ми зможемо здолати цього ворога. І тому скільки вас загалом скільки у команді? Чоловік 20, мабуть, точно. Так, да, не менше. Да. Воно ж по потребам підключає. А потреби тим часом вже на порозі. Ще кілька днів і вересневе тепло змінять жовтневі приморозки. Хлопцям в окопах вкрай знадобляться ці пічки.
і білі маскувальні сітки, і, звісно, причепи, які, до речі, по собівартості щонайменше 1000 по 20, але тут їх віддають просто так, з надією на перемогу. Військовим ці причепи віддаються безкоштовно. Робляться вони за рахунок донатів, а військовим віддаються безкоштовно. Якою ціною буде здобута наша перемога – питання риторичне. Але наблизити її ви точно зможете, задонативши волонтерам Сергія Каптана. Тут жадана і важлива кожна гривня, а ще навіть будь-який лист заліза, колесо, ресора – усе це піде у справу і стане у нагоді бійцям. Відтак, реквізити залишаємо – усе для фронта, усе для перемоги. Вчора, в п'ятницю, наше місто Кременчук рашисти атакували ракетами. Ну а сьогодні ми, кременчуцькими волонтерами, конвертуємо свою лють допомоги нашим воїнам ЗСУ і везем три автомобілі та квадроцикл. Всім ранку, українці! Привіт, Україна! Їдемо на схід, женемо ось цих красенів, і Денчик більш подробніше розкаже, що ми ще веземо. Всім доброго ранку, але не такий він дуже добрий для нашого міста, ви все це знаєте. Це наші хлопці, Артем. Ну, вони дуже мені допомагають, завжди їздять зі мною на Донецький, на всі напрямки. Хочу вам показати, що ми будемо зробити. Разом з Олегом. Олег, тобі дуже велике дякую. Братан, це спільна справа. Перше це Mitsubishi L200 з приладом нічного бачення. Ви можете звернути увагу, всі машини з приладом нічного бачення. Зараз ми вам покажемо, як вона працює. Це купляється, виводиться монітор. І ось ми вставили, бачите, і картинка нам показує. Для чого це робиться? Це щоб наші захисники вночі могли робити свої завдання. Тушити світло і їхати по прибору нічного бачення. Отак воно все працює. Нісан Навара, він теж з приладом нічного бачення. Тут у нас гуманітарна допомога. Тут зібрані смаколики, печиво, консервація, помідори, огірки. Це все збирають люди з сел. Хочу сказати дякую брусівчанам велике, білякам велике дякую, що ви постійно допомагаєте нашим захисникам. Все, тягнемо такого красення. Це не 6х6, це 4х4. Ну, теж дуже добрий апарат. І ще один L200. І також зажита повністю допомога. Це все односвичайно, я думаю, що і Олешка трішки теж підкує. Під собою гуманітарочку. І дякую тобі, великий Олеже. Да, бусики у нас там енергетики від Артема Марченка. Що хочу ще сказати, вчора у нас трагедія, напад рашистів, скажених. Ми висловлюємо співчуття родинам загиблих, постраждалих. От. І що хочу сказати, українці, конвертуйте свою злість, свою злобу в допомогу армії, нашому війську. Це дуже важливо. І також хочу додати, про це треба сказати, щоб наші колеги не хайпували на таких історіях, тому що це неправильно. Краще робіть свою справу, те, що у вас гарно виходить і виходить. Думайте головою, це саме основне. Да. І підтримуйте один одного. І Збройні Сили України. Слава Збройним Силам України. Слава ЗСУ, слава Україні. Героям слава. Українцям. Героям слава. Вже в'їхавши до Донецької області, з нами трапилась прикрість. Одному із наших волонтерів стало зле, тому мені довелось підмінити його за кермом. Чесно зізнаюсь, багато років не їздив на авто із механічною коробкою і підзабув, як це робиться. А тут ще й кермо не як традиційно для нас з лівого, а з правого боку. Мені стало трошки зле, і мене Євгеній підмінив. Ми тут стараємося ще
стараюся йому робити коробку-автомат. Полуавтомат даже. Ну нічого, Денчика довеземся по течотка. Вже доїжджаємо до місця, скоро будемо. Слава Україні! Героям слава! Врешті, доїхавши далі без пригод, на нас вже очікували бойові медики славнозвісної 93-ї бригади. Їм, власне, ми привезли один з автомобілів та квадроцикл. Так, ну що, друзі, у нас перша зупинка. Ми рухалися до Холодноярівців 93-ї бригади. Друг Албан, його побратими. Привезли ми L200, ось цю чорну класну тачку з провіантом, котрі в багажнику, і квадрик, і там чуть далі стоїть. Покажу його потім. Офігенний квадрик. Що можу сказати? Олег все за мене відповів. Тут немає що додати, що сказати спасибі брусівчанам, всім людям, які допомагають нашим Збройним силам України, дають гуманітарну допомогу. Ми все привозимо, були хлопці. Денчик, кстати, сьогодні самий чемпіоністий чемпіон. У нього дві доби вже, температура 38 до 40. Да, просто, Ден, ти сілач, що я можу сказати. Пішли, Албан, я покажу, що ще привезли. Там енергетик, так? Так. Да. Спецгруз. Так. Енергетики такі ось, вони без цукру. Так, да, а ти по запаху чуєш, що тут дають? Як тут не почуть? Это дуже дякую Димончику, Димон за постачальник рыбы. Сушеный. Покажи рыбу. С Градышска, да. Так. Запорово. Запорово. Да, катанчик. 40, да. Тут 40 ящиков тобі, там же азовцы стоят. Їм 40 передам. І 56-й бригаді, до котрої ми їдемо. Тільки треба по-братськи. Машинкою. Так, да, до речі, для музею Албан ось такий зробив. Така. Це корпусти. Десантники якісь там дуркуваті, ну всі здохли. Так що все у них добре. Яка каска, короче. Потихеньку воняють там передачі. Так, ну якось так. Слава Україні! Героям слава! І їдемо далі. Тут таки під час передачі ми зустріли і нашого земляка, воїна Азову, якого також не залишили без подарунків. Кременчужанин повіз до своїх побратимів енергетики, які в нашу поїздку передав волонтер Артем Марченко. Сьогодні у нас така спонтанна зустріч. Він там трішки передав також для музею нагадувань про війну, про те, що вона триває, вона йде, і ще ми повинні багато чого пройти. Так є. Так що радий би тебе бачити. Я також дуже радий. Це дійсно спонтанна зустріч, але я думаю, не остання. По 100%. І кременчужани дуже вдячний кожному, ну і традиційно, каже президент, кожному і кожній. Бо ваша допомога дуже важлива, насправді. Це неймовірно, кожен, хто допомагає, просто the best. Да, слава Україні! Героям слава! Інші два позашляховики, які ми гнали на Донеччину, а також смаколики, дістались воїнам 56-ї окремої мотопіхотної бригади, до якої ми не так давно вже заїжджали із подарунками. Нагадаємо, бригада успішно займається аеророзвідкою та ураженням ворога з повітря. Заїхали до наших хлопців, до 56-ї бригади, Артем Марченко. Твої енергетики, які ти передавав, все іде хлопцям. Велике тобі дякую. Також одна машина вам хлопці загнали, і друга. Зараз Стас приїде, буде забирати. Да, ще 40 отаких от паків. Енергетика на 56-ту бригаду. Пацанам. Тьома Марченка, дякую. Віддавши решту подарунків 56-й бригаді, ми і рушили у дорогу додому. Принагідно забравши із собою на ремонт інший автомобіль воїнів, який раптово перестав подавати ознаки життя. Друзі, ми повертаємося із чергової поїздки до наших героїв на сході України. Олеже, що? Все отлично, возвращаємося. Вже, видиш, сонечко садиться. Немножко ми задержались. Вот, но тем не менее, ми сьогодні були у Холодноярівців. Ми сьогодні були в 56-й бригаді і також передали подарочки нашим друзям з Азова. В принципі, везде успели. У нас виходить, сьогодні було три автомобіля, да, Денчик? Три автомобіля і квадрик. Так, так, так. Все отлично, все супер. Притом
что, повторюсь, я сегодня уже говорил, что реально силач – это Денис. Потому что у Дениса на самом деле несколько дней температура была, и он и в дорогу поехал с температурой. Просто очень сильный человек. Это пример того, насколько человек отдается своей профессии, своему делу, насколько человек отдается нашей смелой прямой. Вот. И это должно быть примером для каждого волонтера. Повертаємося з Зеницького напрямку, трошки стомлені, але не зломлені. Хочу сказати, українці, вірте ЗСУ, вірте в перемогу, допомагайте нашим хлопцям, і все буде Україна. Слава Україні, слава ЗСУ!